До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube-канал «Броди Онлайн». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Служба у храмі Собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі. Репортаж із святині. Волейбольні змагання у Бродах. Особливість події. Футбольні баталії на стадіоні ювілейний. Про це та інші новини далі у випуску. У Бродах тривають волейбольні змагання, де беруть участь місцеві команди та гості сусідніх громад. Більше інформації про гру дивіться далі. Цього спекотного дня на місцевому стадіоні з нагоди пляжного волейболу зібралися гравці лише Бродівської територіальної громади. Тур за підтримки громадської організації Федерації волейболу Бродівського району та військової спілки «Бойове братерство України». У турнірі з нагоди Дня Конституції України взяли участь 9 команд з Бродівської громади. Володимир Пєсков, Василь Гуменюк та Вікторія Голубицька були суддями цього турніру. Перша студентка 4-го курсу Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського Катерина Кобєлковська – майбутній тренер. Через несприятливі погодні умови фінальна гра була перенесена на наступний день. У фіналі здобули перемогу Данило Стеблій та Максим Фігун із міста Броди. Друге місце посіла команда із Пониковиці у складі Андрія Карпе та Рустама Ульма Скулова. Михайло Легчилін та Михайло Гула вибороли на турнірі третє місце із міста Броди. Найкраще були нагороджені медалями, кубками та подарунками від багатьох спонсорів. Тішить, що у теперішній час велика кількість благодійників, які вміють прийти на допомогу у потрібний час. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал «Броди Онлайн». У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбуваються щонедільні божественні літургії. Більше інформації у сюжеті. З духовними роздумами до маріан звернувся отець Богдан Вихор. Зокрема, наголосив на вченні отців церкви Першого Вселенського Собору, який відбувся в Нікеї у 325 році. І знову до храму Собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі прийшли парафіяни, щоб у спільній молитві зі своїми проханнями звернутися до Господа. В цей недільний день всі вірні вшановують пам'ять отців Першого Вселенського Собору, який відбувся в Нікеї 325 року. Мабуть, не випадково Христова Церква оставила цей день пам'яті, бо Христос, який молиться за єдність, розуміє, як чуємо сьогоднішнього апостола, що будуть ті, що будуть в овечих шкурах, прийдуть ті, що будуть зводити учнів, які будуть голосити фальшиву науку. І саме тоді, в 25-му році, 318 отців зібралися на собор, щоб визначити точну науку церкви, щоб протистояти єресі Арія, який говорив фальшиву науку, принижував Ісуса Христа, не визнаючи Його Богом. Маріани дізналися, як правильно жити, щоб цілком пізнати Господа нашого Ісуса Христа та навчитися впевнено йти по духовній стежині. Священик наголосив на важливості вчення блаженнішого Святослава щодо науки Ісуса Христа. Сьогодні церква хоче нас перестерегти, щоб ми перебували в правдивій науці, бо саме вічне життя, щоб ми пізнали правдивого єдиного істинного Бога. В теперішній час, як ніколи, важливо задуматися над питанням, яке стосується духовного життя людей. Духівник розповів про погляди та мету зустрічі отців церкви, зокрема про точну науку церкви, ким є Ісус Христос.
Бо, каже апостол Павло, якби Христос не воскрес, то даремно би була наша віра. Але Христос справді воскрес. Сьогодні, шановуючи пам'ять святих отців Першого Вселенського Собору, ми рівно ж не ставимо собі запитання, а ким для мене Ісус Христос? Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». На стадіоні «Ювілейний» у Бродах змагалися дві футбольні команди. Про перебіг гри дивіться далі у сюжеті. У цей день команди вперше зустрілися на футбольному полі та позмагалися за перемогу. Стадіон був заповнений вболівальниками обох команд, які гучно підтримували своїх фаворитів у грі. Кожна футбольна гра вболівальників залишає позитивні емоції і гарний настрій на увесь наступний тиждень. Мар'яна Баняс, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». На цьому ми завершуємо «Броди Ньюз». Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра. Вітання усім телеглядачам, продівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати і сьогодні новини прозвучать, які будуть корисними для жителів усіх територіальних громад. Літня спека кличе до води, але і під час відпочинку варто пам'ятати про безпеку, адже часто нехтування правилами безпеки під час купання закінчується отриманням травм та навіть загибелями. Спеціалісти Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб провели дослідження організованих місць купання населення. Так обстежили 14 пляжів та 37 стихійних місць масового відпочинку. Звертаємо увагу, що дослідження здійснювали як в дозволених, так і несанкціонованих місцях відпочинку. Тому закликаємо не ризикувати власним здоров'ям та обирати для купання водойми, що відповідають критеріям ДСНС. Зокрема, обстежували дно і наявність рятувальників. Тож не відповідають гігієнічним нормам місця масового відпочинку у місті Дубно. Це річка Іква та Став, там виявлені яйця аскарид. Мали певні відхилення від гігієнічних вимог, проте є відносно безпечними місця масового відпочинку у Радивилівській та Козницькій громадах. А саме річка Слунівка у селі Немирівка, річка Плящівка у селі Козин і пляж Ставо-Молодіжний у місті Радивилів. Вода відповідає гігієнічним вимогам у річці Стир, а саме на пляжах дитячого санаторію «Хрівники», бази відпочинку «Маяк» та приватного закладу «Позаміський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку» у селі Хрівники. Варто нагадати й безпечні правила перебування біля води та купання у водоймах. Купатися можна тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби. Купатися краще у спокійну безвітряну погоду при температурі води не нижче плюс 20 градусів за Цельсієм, повітря не нижче плюс 24 градуси Цельсія. Після прийняття їжі купатися можна не раніше, ніж через 1,5-2 години. У воду заходити слід повільно, зупинитися почекати, дозволяючи тілу пристосуватися до температури води. Перед зануренням у воду необхідно змочити обличчя і плечі. Це особливо важливо для тих, хто купається вперше в сезоні, а також для тих, хто особливо чутливо сприймає холод. У воду слід входити неспішно, обережно пробуючи дно ногою. Якщо не вмієте плавати, не заходьте у воду глибше пояса, щоб не уступитися і не потрапити на глибоке місце, в яму чи не опинитися на сильній течії. У воді перебувайте не більше 15 хвилин, не стійте на одному місці, активно рухайтесь та плавайте.
При перших ознаках переохолодження негайно виходьте з води, переодягніться у сухий одяг, зробіть декілька фізичних вправ або простих рухів. Ніколи не плавайте наодинці, не запливайте далеко, особливо за бої, оскільки можна не розрахувати свої сили. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтесь у безпеці дна і достатній глибині водоймища. Пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, прозора вода і рівне дно. Після купання не рекомендується сидіти на сонці, краще відпочити в тіні. Якщо ви стали свідком того, що людина тоне чи кличе на допомогу, негайно повідомте рятувальників. З початку цього року в Україні зареєстровано 24 випадки ботулізму, з них 29 постраждалі, серед яких один летальний. З них 3 випадки пов'язані із вживанням м'ясної консервації домашнього виготовлення, 2 випадки із вживанням овочевої консервації теж домашнього виготовлення, 1 випадок ковбаси домашнього виготовлення, 9 випадків пов'язаних із вживанням риби теж домашнього виготовлення, 2 випадки рибна продукція невідомого походження і 1 випадок в'ялена риба, придбана у місці стихійної торгівлі, а також 5 випадків рибна продукція, придбана в магазині. Ботулізм – це гостра токсикоінфекція, викликана паличкою і її токсином, що міститься в неправильно приготованих і збережених консервах. Захворювання реєструється повсюдно, окрім районів вічної мерзлоти. Присутність ботулотоксину в харчових продуктах не змінює їх органолептичних властивостей. Збудник ботулізму широко поширений в природі і часто забруднює продукти. Проте захворювання може виникнути тільки при вживанні тих продуктів, які збереглися при анаеробних умовах без попередньої достатньої термічної обробки. Це можуть бути консерви, особливо домашнього приготування, копчені, в'ялені м'ясні та рибні вироби, а також інші продукти, в яких є умови для розвитку вегетативних форм збудників та токсиноутворення. У питаннях профілактики ботулізму основними є дотримання чистоти сировини, тому чим частіше відмити городину перед консервуванням, чим ретельніше промита риба перед засолом, тим менша ймовірність потрапляння до продукту збудника ботулізму. Рибу перед засолом у домашніх умовах необхідно звільнити від нутрощів, ретельно промити зовнішнє і внутрішнє поверхні. Гриби складно повністю звільнити від мікрочастинок ґрунту, тому не рекомендується консервувати їх у герметично закритих банках у домашніх умовах. При домашньому консервуванні, особливо овочів, що містять мало природної кислоти, необхідно додавати за рецептурою оцтову лимонну кислоту, тому що збудник ботулізму не любить кисле середовище. Важливо добре стерилізувати банки і кришки безпосередньо перед закладкою в них продуктів. З метою попередження харчових отруєнь необхідно дотримуватись наступних рекомендацій. Не брати в дорогу та на відпочинок продукти, що швидко псуються. Ці продукти зберігати тільки в холодильнику та обов'язково дотримуватись термінів їх реалізації. Ретельно проварювати, тушкувати і просмажувати харчові продукти, особливо консервовані, безпосередньо перед вживанням. Залишки їжі на наступний день перед вживанням обов'язково прокип'ятити чи протушкувати. Сирі і варені продукти при приготуванні їжі обробляти окремим інвентарем, ножами і дошками. Захищати харчові продукти і продовольчу сировину від випадкових забруднень, зберігати їх у закритому посуді, необхідно категорично виключити придбання приготованих у домашніх умовах консервів, в'яленої, копченої, солоної риби, інших продуктів харчування у місцях несанкціонованої торгівлі у приватних осіб, у тому числі через інтернет-мережу. У випадку виявлення перших ознак харчового отруєння – це слабість, підвищення температури тіла, нудота, біль в животі, блювання, понос – не займайтесь самолікування, а терміново зверніться до найближчої лікувальної установи. Бережіть своє здоров'я і здоров'я близьких, а особливо дітей. Пам'ятайте, хворобу легше попередити, аніж її лікувати. Повномасштабна війна, напад Росії на Україну, може стати найбільш документованою військовою агресією за всю історію людства через те, що майже в кожного є сучасні гаджети та доступ до інтернету. Але це несе і певні ризики. Відео та фотозйомка певних об'єктів може грати на руку ворогові. Нагадуємо про те, що суворо заборонено фотографувати військові об'єкти, заборонений також і прохід на території військових об'єктів, частин, полігонів, заборонено рибалити, полювати, збирати металобрухт, гриби та ягоди, кусити траву, купатися в водоймах на зазначених територіях. Розповсюдження зберігання будь-якої інформації про стан, склад, положення угрупувань військових сил, підрозділів та їх переміщення, виконання ними бойових спеціальних завдань, кількість зразки, типи озброєння та військової техніки, об'єктів інфраструктури на особистих сторінках у соціальних мережах, у тому числі на офіційних сторінках та месенджерах.
У разі, коли зник безвісти військовослужбовець, то не варто публікувати в соціальних мережах або надсилати сторонній особі фото зниклого військовослужбовця, особливо у військовій формі. Публікувати його особисті дані, номери військової частини, бригади, де проходить службу, звання, місце зникнення. Ці дані збирає загарбник та шахраї. Річ у тім, що вказана особа дійсно може перебувати в полоні, але ворог при цьому вважає її цивільною. Або особа може просто переховуватися на тимчасово окупованих територіях і шукати можливість повернутися. Оприлюднюючи дані і фото такої людини, видаєте ворогу орієнтир на пошуки. Пам'ятайте, що поширення в соціальних мережах інформації про позивні українських бійців, військові частини і місця їхньої дислокації, про обставини потрапляння військовослужбовців у полон несе загрозу не тільки самим полоненим, а й їхнім бойовим побратимам. Закон про мобілізацію з новими правками, ухвалений парламентом та підписаний президентом України, вже вступив в дію з 18 травня. Міністерство оборони України наводить основні зміни, які стосуються як військовослужбовців, так і цивільних громадян України. Чоловіки від 18 до 60 років повинні носити зі собою військовий квиток, дійсність якого будуть перевіряти в електронному реєстрі. Представник ТЦК і поліцейський зможуть перевірити дійсність військово-облікового документа засобами Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, де будуть всі дані про громадянина. У період проведення мобілізації громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника ТЦК або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через Державний кордон України. Відповідні норми передбачає оновлена стаття 22 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у фінальній редакції законопроєкту про посилення мобілізації. Встановлено, що під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації, а також може використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Нагадаємо, що даний реєстр буде направлено широким набором даних про громадян відповідно до закону про цивілізацію військового обліку, який набув сили 4 квітня. У цьому реєстрі будуть персональні дані про місце проходження та місце перебування, оцифрування обличчя, дані про податковий номер, місце роботи, проходження медичного огляду, посвідчення водія. Отже, представник ТЦК та поліцейський одночасно зможуть бачити, чи дійсно громадянин стоїть на обліку, чи проходив ВЛК, де він проживає та працює. Нагадаємо, що персональні дані військовозобов'язаних зможуть зберігати у хмарних сховищах за кордоном за підтримки міжнародних партнерів. Також відповідно до нової редакції статті 22 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначені обов'язки громадян. З'являтися за викликом до ТЦК у строк та місце, зазначені у повісті для взяття на військовий облік, визначення їх призначення на особливий період, направлення для проходження медичного огляду. Надавати в встановленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власниками яких вони є. Збройним силам України, іншим військовим формуванням, силам цивільного захисту з наступним відшкодуванням держави і їх вартості у порядку, встановленому законом. Проходити медичний огляд для визначення придатності до військової служби згідно з рішенням військово-лікарської комісії чи відповідного району або міського ТЦК. Громадяни, які перебувають у запасі, не призвані на військову службу або не залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбачені штатом воєнного часу, під час мобілізації можуть бути відповідно до закону залучені до виконання робіт, які мають оборонний характер. Громадяни, які здійснюють підприємницьку діяльність, виконують мобілізаційні завдання, замовлення згідно з укладеними договорів, контрактами, під час мобілізації військовозобов'язані та резервісти, які прописані до військових частин для проходження військової служби у воєнний час або до інших підрозділів чи формувань для виконання обов'язків за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, зобов'язані з'явитися на збірні пункти територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у строки, зазначені в отриманих ними мобілізаційних повістках. Військовозобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації, затверджені Верховною Радою, зобов'язані уточнити свої облікові дані через ЦНАП або електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста або ТЦК за місцем свого перебування чи знаходження. У разі отримання повістки про виклик до ТЦК громадянин зобов'язаний з'явитися у зазначені у ній місце та строк. Для громадян, які самостійно прибули до ТЦК та підлягають направленню на навчання підготовку,
у зв'язку з призовом на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, час явки до ТЦК встановлюється протягом 2 місяців з дня проходження ВЛК. Під час вручення повістки представники ТЦК на вимогу громадянина, якому вручається повістка, зобов'язані назвати свої прізвища, ім'я та по батькові, посаду, а також пред'явити службові посвідчення. Поважними причинами неприбуття громадянина у строк, визначені у повістці і підтверджені документами відповідних уповноважених державних органів, установ та організацій державної та комунальної форм власності, визнаються перешкоди стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у зазначений пункт і термін. Смерть його близького родича, батьків, дружини, дитини, рідних брата, сестри, діда, баби або близького родича його дружини. У разі неприбуття громадянин зобов'язаний у найкоротший строк, але не пізніше 3 днів, від визначених у повістці дати і часу прибуття, повідомити про причини неявки шляхом безпосереднього звернення до зазначеного у повістці ТЦК або будь-яким іншим способом із подальшим його прибуттям у строк, що не перевищує 7 календарних днів. Прикметно, що порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період визначається Кабінетом міністрів України. Цей порядок визначатиме, зокрема, порядок оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, їх прибуття до ТЦК, військових частин Збройних сил України, інших військових формувань. Процедуру перевірки військово-облікових документів громадян, уточнення персональних даних військовозобов'язаних та резервістів і внесення відповідних змін у військово-облікові документи. Порядок надання військовозобов'язаним та резервістам відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період та її оформлення. Організацію медичного огляду, механізм відправлення військовозобов'язаних та резервістів до місць проходження військової служби. Придатних до служби військовозобов'язаних ділитимуть на 4 категорії за станом здоров'я. Зміни стосуватимуться наказу МОУ номер 402 про затвердження положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України. Відтепер буде 4 категорії, які визначатимуть, на які завдання придатні військовозобов'язані. Перша категорія – придатні повністю. Це повністю придатні до військової служби у вищому військовому навчальному закладі у ТЦК та СП, частинах забезпечення, установах, організаціях, але не придатні до служби в морській піхоті, підрозділах спецпризначення, плаваючому складі. Друга категорія – придатні за окремими спеціальностями, наприклад, кандидати на вступ до вищих військових навчальних закладів. Третя категорія – придатні для виконання специфічних завдань. Оновлені критерії містять кілька тисяч діагнозів. У кожній групі захворювань можуть бути як повністю придатні, так і непридатні, залежно від ступеня порушення функцій. Нагадаємо, статус «обмежено придатний» скасували з 4 травня. Це не означає автоматичного переходу військовозобов'язаного до статусу придатного чи непридатного до проходження служби. Громадяни України, які отримали статус «обмежено придатний», мають повторно пройти військово-лікарську комісію протягом 9 місяців після набуття чинності закону, тобто до 4 лютого 2025 року. Після проходження ВЛК військовослужбовці, які отримали статус «обмежено придатний», у разі визнання непридатними будуть звільнені з військової служби, а придатні продовжують її. Військовозобов'язані громадяни, які будуть непридатними, виключаються з військового обліку, а придатні залишаються і можуть проходити службу. Відтак, з набранням чинності закону 10.449, Кабмін спільно з правоохоронними органами проведуть тотальну перевірку обґрунтованості рішень медико-соціальної експертизи комісії щодо встановлення інвалідності громадянам України чоловічої статі віком від 25 до 50 років, яким після 24 лютого 2022 року до дня набрання чинності цим законом вперше встановлено інвалідність 2-ї та 3-ї груп. Не будуть перевіряти тих, кому інвалідність 2-ї та 3-ї груп встановлено в порядку підвищення чи зменшення групи інвалідності за наслідками захворювань, поранень, травм, контузій, каліцтв, одержаних під час захисту вітчизни, внаслідок відсутності кінцівки, кисті руки, стоп ніг, одного з парних органів, внаслідок наявності онкологічного захворювання, інтелектуальних порушень чи психічних розладів, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів, а також внаслідок причини інвалідності з дитинства. Поки що не видано нормативних актів, що регламентуватимуть порядок проведення цієї перевірки. Сам закон або рішення РНБО не покладають на чоловіків обов'язків щось робити за власною ініціативою. І на завершення ще така інформація. 15-та серія вашого улюбленого мультфільму про пса-патрона вже доступна для перегляду. Тема нової серії – повені. Що робитиме патрон, аби допомогти його новим друзям, та чи впорається зі складнощами, що виникли через повінь?
Навіть якщо ви думаєте, що живете не в місцях підтоплень, подивіться цю серію з дітьми, адже попри яскравий сюжет, чудову анімацію, там є важлива інформація. Проєкт реалізується в партнерстві з UNICEF Ukraine за підтримки USAID Україна. І на цьому в мене все. Побачимось вже незабаром.